Евказолін – створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін. Починаю суботнє спілкування. З вами я, Дмитро Тузов. Слава Україні! Наступна новина, на яку ви, очевидно, звернули увагу, це те, що з Українською православною церквою Московського патріархату прийнято рішення про розірвання угоди про безоплатне користування культовими будівлями, розташованими на території заповідника Києво-Печерська Лавра. Представники УПЦ Московського патріархату мають звільнити приміщення на території заповідника до 29 березня. Про це, зокрема, йдеться у попередженні керівника заповідника з боку, вибачте, Олександра Рудника, опублікованого на сайті, власне, самої Лаври. На зв'язку з нами зараз Людмила Філіпович, релігієзнавиця. Пані Людмило, вітаю вас. Добрий день, так. Себто, Московський патріархат має звільнити приміщення Києво-Печерської Лаври. Як ви поставились до такого рішення? Ну, там не зовсім так, як ви говорите, тому що можна ще переписати угоду або перезаключити угоду. Мова йде про те, що забирають право безкоштовно і безстроково користуватися державним майном. Ну, а церква може запропонувати, скажімо, заплатити за оренду цих приміщень. І я думаю, що такі спроби будуть зроблені, тим більше, що ця плата не дуже висока. Я дивилася прейскурант, який виставили, скажімо, по Почаївській лаврі, то там їхній центральний храм здається в місяць за 5,5 тисяч гривень. Думаю, що для Української православної церкви в Києво-Печерській лаврі це взагалі смішні кошти. Ну, будемо чекати, і ми ж розуміємо прекрасно, що церква вряд чи погодиться з таким рішенням. Тобто вона точно вже готує позови до суду, буде відстоювати свої права. Хоч у мене є інформація, що частково вже монахи виїжджають із території Києво-Печерської лаври, і нібито вже студентів, які навчалися в духовній семінарії і в духовній академії, також уже з території лаври вивезли. Я не думаю, що влада зацікавлена, знаєте, до такого загострення. Це ж все-таки величезна кількість народу. Там тільки монахів біля 200, ну і студентів, напевно, не менше сотні, якщо не більше. Цей, знаєте, крок держави треба розглядати як чергове попередження. Ну і, напевно, демонстрація бажання держави все-таки знайти відголос, знайти відгук, знайти якийсь бек, як ми кажемо, від Української православної церкви, яка вибрала не дуже продуктивну стратегію, так звану, знаєте, дуже схоже з китайським «увей» – нічого не ділити, не робити, нічого не ділення, так називається ця стратегія. Вони вважають, що це найкращий хід, який можна в даній ситуації використати, тому що якщо ти нічого не робиш, то до тебе і претензій особливих немає, ти не помилишся. Але, знаєте, зараз такий час, що треба бути більш відповідальними за те, що ти робиш, і відгукуватися все-таки на запити, які формулює суспільство і держава. Поки що ми не бачимо з боку цієї церкви, що вона готова до відповіді. Тобто вона стала знов-таки черговий раз в позу ображеної дитини і налаштована дуже неконструктивно. Ну, зрозуміло, що в державно-церковних відносинах, коли існують два суб'єкта, і у кожної з них є свій інтерес, то на то вони і відносини, щоб в результаті діалогу, перемовин, домовленості дійти якоїсь спільної згоди, коли буде і інтереси держави враховані, і інтереси церкви. Але держава вже неодноразово дзвонила, як то кажуть, алярмувала, що ваша позиція нам неприйнятна, нам не подобається. Це ваше місця. Ну, а церква, ви бачите, по-своєму на це реагує. Але роз'ясніть наступне. Так, цікаво, ви сказали, що держава неодноразово дзвонила в церкву Московського патріархату, а Московський патріархат дзвонить в дзвони. Ну, от що цікаво. Кожен своєю справою займається. Але, якщо ми з вами розуміємо, що насправді ніякого там переселення найближчим часом не очікується, це ж чудово розуміють і в Московському патріархаті, так?
І таким чином вони можуть собі скласти певне хибне уявлення, знову вже вкотре, про слабкість держави. Чи ні? Чи я помиляюсь? Я думаю, що там йтиметься, знаєте, про такі торги. Значить, кожен зараз формує свій пакет пропозицій. Ну і далі вони будуть обмінюватися. А ви виїжджаєте, а ми вам то. А ви, наприклад, пишете листи незгоди, що у вас відібрали парафії в Криму і в Донецькій, і Луганській області, а ми так і будь, ми вас залишаємо на території Нижньої Лаври. Я не знаю там всіх умов, і хто взагалі бере участь від держави і від церкви. Поки що воно, знаєте, якесь таке неясне і незрозуміле. От попрацювала, наприклад, комісія там, щоб з'ясувати, чи правильно використовувалися приміщення і культові споруди, які знаходяться на території Лаври Української Православної Церкви. Ми знаємо, що результатом роботи цієї комісії був висновок, який був озвучений керівником ДЕС Віктором Єленським, який сказав про те, що віднайдено значні порушення, але не уточнив, які саме порушення. Ну, ми, наприклад, можемо здогадуватися, що йдеться, наприклад, про незаконну добудову, перебудову, розбудову тих приміщень, які були надані цій церкві в тимчасове користування. Ми знаємо про те, що монахи дуже люблять огородництво, садівництво, значить, вони там щось садять, щось вирощують, щось поливають, там дійсно квітів дуже багато. Питання, на яких територіях? Якщо це робиться, наприклад, над печерами, то це колосальна небезпека. Ми чули про те, що деякі печери завалюються через те, що, можливо, там дощі і поливання і таке інше. Ми знаємо про те, що якісь фури не проходили в арку при в'їзді до Києво-Печерської лаври, то з дозволу намісника цієї лаври їх розібрали, ці ворота. Правда, потім надбудували, а це ж все пам'ятки архітектури там 19-18 століття. Чи це зроблено у відповідності до закону? Ми теж цього не знаємо. Ну і я ж кажу, що таких може дуже багато бути невідповідностей. Чи, наприклад, той же самий режим в пам'ятках архітектури і оцієї національної спадщини. Коли там більше, ніж 50 людей, то ви ж розумієте, що порушується і клімат-контроль, тобто вологість збільшується, температура підвищується. Це може нанести колосальну шкоду тим фрескам, або якщо там є мозаїки, то й мозаїкам. Одним словом, нам би, знаєте, побільше публічності і побільше інформації з цього приводу. А так, якось, знаєте, виходить, що і держава ніби втіхаря це все виробляє, і церква теж втіхаря там 30 років сидить, ті лаври. І що там твориться, ніхто не знає. Знаєте, от те, що ви говорите, це схоже на імітацію, відверто кажучи. І от що цікаво, у нас же садівництвом полюбляють займатися не лише монахи. Та у нас огірочки з помідорчиками вирощує, мабуть, більше половина людей в центрі міста, слухайте, в центрі міста, так? Я просто ось що думаю, що якийсь нерівноцінний торг виходить. Якщо держава робить крок А, а потім не робить крок Б, ну воно ж якось не дуже добре виглядає, і тоді ті, хто представляють московський патріархат, вони зрозуміють, ну що ще багато років так можна гратися з державою, чи ні? А так і буде. Тобто ви ж розумієте, що подадуться в суд, будуть відстоювати свій інтерес. Суди зараз у нас відомо, як працюють. Поки призначиться судове засідання, поки зберуть всі необхідні докази, поки всіх свідків вислухають. Тобто дійсно ви праві, це може затягнутися на роки. І церква цим скористається, без сумніву. Тобто очікувати, що 29 березня приїдуть якісь вагони або, скажімо, якісь рефрижератори, куди погрузять все майно і монахів разом з ними, і кудись вивезуть невідомо. Та, я думаю, що це важко собі таку картину зараз намалювати. У нас, здається, зник зв'язок, так? Зник зв'язок, ну що ж, ми його зараз будемо поновлювати, трапляється така історія. Взагалі, знаєте, я от міркую про значення церкви, в нинішній ситуації. Наскільки воно велике, наскільки воно впливає, в принципі, на ситуацію. І якщо говорити про певну спорідненість московського патріархату з Москвою, то і про значення російського православ'я у цій війні.
Це коректна постановка питання, я вважаю. Тому що, на жаль, старші брати Московського патріархату доклалися до цієї війни. Ну, ми зараз доберемося до цієї теми. Але, знаєте, оскільки зв'язок у нас відновлено зараз. Відновлено зв'язок, пані Людмило, оскільки ви сказали, що Московський патріархат демонструє зараз, як ви сказали, неконструктивну позицію. Що нам відомо, в принципі, про позицію Московського патріархату під час цього вторгнення, так? Наскільки, скажімо так, зафіксовані випадки колаборації з ворогом представників цієї церкви? Ну, багато що відомо, тому що наші славні органи все-таки працювали. Я думаю, що на кожного ієрарха і на церкву зібрано достатньо матеріалів, просто вони тривалий час знаходилися під спудом, під сукном. Оскільки колишній керівник СБУ не дуже був зацікавлений в оприлюдненні цих матеріалів, будучи сам він прихожанином цієї церкви. Тобто, повірте мені, для відкриття кримінальних справ є достатньо матеріалу. Просто ми зараз чекаємо, наскільки послідовними будуть ті, хто відповідав за ці всі справи. А позиція церкви от така, знаєте, невизначена, і вашим, і нашим. Таке враження, що церква, керівництво церкви ніби сидить на двох стільцях. Тобто, з одного боку, вона демонструє і всяк проголошує, що вона займає патріотичну позицію, якісь там тоннами роздає свою допомогу, і на фронт висилає, і машини, і там волонтери дуже активно працюють. А з іншого боку, ми бачимо, як себе ведуть деякі ієрархи цієї церкви, будучи присутніми на акті приєднання, ну, незаконного приєднання в Кремлі і підписання цього договору Запорізької і Херсонської області, і ніякої реакції з боку керівництва. Тобто не засудження, не виверження сану, не кажу вже про анафіму або ще про щось таке. Забрали от єпархії Руська Православна Церква Української у своєї ніби, знаєте, доньки, да? І жодного слова супротиву, жодного слова засудження немає. Якась така, знаєте, дивна позиція. І от суспільство українське, і притомні прихожани цієї церкви, і священики цієї церкви, вони якраз і вимагають від керівництва пояснити, значить, в якому статусі знаходиться Українська Православна Церква. І не на словах, а відповідними документами. Якщо ви вже сказали, що ви проти, так ви підтвердите, ну, в смысле, що ви відриваєтеся, що ви хочете бути самостійними, автокефальними, то підтвердіть, будь ласка, цей свій статус відповідними документами. В церковній традиції є певні кроки, які має здійснити церква, щоб довести свою незалежність. І це не тільки статут, де ви взяли і викреслили строчку, де йшлося про те, що ви є частиною Російської Православної Церкви. Це мають бути інші кроки. Наприклад, так звані листи до інших представників Вселенського Православ'я, де ви заявляєте про свою незалежність. Ну і багато інших таких. Виведіть врешті з офіційними листами своїх представників із керівних органів Російської Православної Церкви. Ну, про це все. До речі, ми написали в експертному заключенні, яке готувала робоча група, створена при ДЕС, стосовно аналізу і експертизи статуту Української Православної Церкви. А крім того, був ще написаний такий розлогий аналітичний матеріал, який із різноманітними такими ретроспекціями в історію, як це було в історії інших країн, пояснили, що значить бути автокефальною церквою. І як цей статус взагалі виборюється, або як він набувається, Українська Православна Церква нічого, крім того, що вона заявила, що вона є самоуправною і незалежною в управлінні, не зробила. А які кроки ви вбачаєте правильними з точки зору розриву з Російською Православною Церквою? Чи взагалі, в принципі, зараз про це йдеться в контексті російського вторгнення? Так? Про те, чи розірвав Московський патріархат з РПЦ? Ні. Значить, ніяких листів, ніяких заперечень,
ніяких повідомлень з боку УПЦ в Російську православну церкву не надходило. Це означає, що та інформація, яку ми можемо прочитати на сторінках Російської православної церкви, там є спеціальний розділ, розділ 10, який присвячений Українській православній церкві. І за цим розділом в статуті Російської православної церкви наша українська церква визнана як частина РПЦ. Ну і ніколи, напевно, Росія не погодиться на те, щоб визнати незалежність нашої, ну, української церкви, навіть в такому статусі, який вона оголосила, незалежна і самоуправна в управлінні. Якийсь такий дивний статус, тому що православна традиція не знає таких статусів. Є два статуси – автокефалія і автономія. І вони теж мають супроводжуватися певними кроками з боку тієї церкви, яка бажає відокремитися від материнської. А тут, знаєте, таке, ми значить, заявили про те, що ми ніби незалежні. Ну і крім нашої самоідентифікації, самозаяви, ми більше нічого робити не будемо. Ну, знаєте, цього замало. Навіть для соціологів, якщо, наприклад, опитую людей, вона каже, що вона віруюча, є додаткові позначники, які свідчать про те, є людина віруюча чи не є віруюча. Ну, наприклад, там, молитва щоденна, відвідання храму. Тобто за будь-яким словом самовизнання мають слідувати певні кроки, конкретні дії. З боку УПЦ цих конкретних дій немає. Російська православна церква, на жаль, підтримала російське вторгнення в Україну. Чому я кажу «на жаль»? Ну, тому що особи, які говорять, що вони сповідують християнство, мали б це безумство якось зупиняти, правда? Не вбий ближнього, не побажай його майна і всього іншого, так? А, на жаль, цього не сталося. Російських військових, російські священнослужителі благословляють на війну, а тобто благословляють на вбивство українців, на руйнування нашої країни. І це йде згори російського православ'я, згори російської православної церкви, тому що ми з вами бачили і чули позицію російського патріарха Кирила Гундяєва. І знаєте, заради того, щоб відправляти ось це живе м'ясо на бійню тих, кого путінський режим мобілізує, і вбиває, от я коли кажу про вбивство людей, вони ж і своїх вбивають. От відправляючи на війну, вбивають не лише українців, вони вбивають і ці народи Російської Федерації. Так от, Російська Православна Церква створила таку масштабну містифікацію, я вважаю. І це щось більше, аніж фейк чи дезінформація. Про це в нашій рубриці «Антитеза». Наш фронт боротьби з російською дезінформацією. Рубрика «Антитеза». Антитеза. Ось це обслуговування російським православ'ям політики війни і вбивства людей, як я вже сказав, причому з обох боків. Тобто, якщо є якісь, ну, там, ідіоти і дурні, які йдуть на війну, то було б логічно, щоб саме там духовні особи їх зупинили від цього. Це справді щось більше, ніж фейк, ніж дезінформація. Це частина, я вважаю, воєнного злочину проти України. Фактично, росіяни задіяли таку доктрину релігійного екстремізму і фанатизму під гаслами війни за отечество і віру. Скажіть, будь ласка, як це впливає на хід війни? Та от який вплив мають ті особи в рясах, які благословляють цю війну? Ми не можемо сказати, що, знаєте, релігія ніяк не впливає. Дуже навіть впливає, тому що вона працює з свідомістю людини, вона працює з таким феноменом, як віра. І якщо тобі вищий начальник, духовний начальник, говорить, що те, що ти робиш, це є ніщо інше, як звільнення Святої Русі, тобто ти береш участь у священній війні, коли звільняються від нацизму, від фашизму, від Бандерівщини, від ЛГБТшниці, від інших ізмів, що собою несе оцей тлітворний захід, то людина віруюча, ну, вона надихається, вона вважає, що те, що вона робить, воно є богоугодним, воно є востребуваним, воно є запитуваним. І це, без сумніву, колосальна підтримка в тих злочинах, і виправданні тих злочинів, які вчиняють
ці люди. Але це, повірте мені, дуже далеко від вчення Ісуса Христа. Тому що християнство за своєю основною суттю – це миротворча релігія. Тобто ніхто не каже про те, що не було війн в час, коли проповідував Ісус Христос, що взагалі людство проживало без тих війн. Так, але все-таки основна думка, яка супроводжувала всі проповіді Ісуса Христа, це налагодження порозуміння, це налагодження миру між представниками різних політичних, етнічних, релігійних спільнот тогочасного світу. І оцей, знаєте, можливо, навіть надмірний пацифізм, тобто відмова від якоїсь військової агресії, від проведення війни, він все одно є основним рефреном для християнства. То інша ситуація, що вже потім з'явилися теорії так званої справедливої війни, які переросли частково в теорії або концепції священної війни. Ну, от, скажімо, ті ж самі Христові походи, вони ж теж відбувалися під гаслами того, що ми ведемо справедливу війну. Знаєте, все можна прийняти, крім одного, що це є вторгнення, абсолютно безпідставне вторгнення на нашу територію, втручання в наші внутрішні українські справи, бажання позбавити Україну суверенності з єдиною метою – знищити Україну як державу і її народ – як самостійну демократичну спільноту, яка сама обирає собі, як жити. У мене весь час виникає питання до тих бурятів, чи чеченців, чи тих же самих росіян і так далі. Що ви робите на нашій території? У вас шоста частина території планети. Вам що, там місця мало для того, щоб освоювати ті території? Чому вас не видно в Сибіру, східні і західні? Чому вас не видно в тих степах і в тундрах? Ідіть і там, будь ласка, встановлюйте свої системи цінностей. Ми давно вже визначилися тут, в Україні. Ще з 988 року, коли вас і близько не було. І зараз нам нав'язувати своє оце, от, знаєте, московське православ'я, таке, знаєте, замшеле, середньовічне, недорозвинуте, яке готове підлизати все, що можна підлизати, цей сервілізм, просто надмірний сервілізм, який демонструє сьогодні Російська Православна Церква, та й не тільки Російська Православна Церква, а візьміть муфтів мусульманських, які теж закликають своїх мусульман боротися за Святу Русь. Ви яке відношення маєте до Святої Русі? Що ви маєте взагалі до християнства і до православ'я? Я не кажу про, наприклад, того ж самого Ряховського, який є радником при президенті з питань релігійної свободи, п'ятидесятник. Та там всі фактично підспівують цій владі, бояться пікнути. А християни завжди були покликані до чого? Бути голосом совісті, закликати світських керівників жити у відповідності із християнськими нормами і християнськими цінностями. На сьогодні Росія заперечує, вона не демонструє. Пані Людмило, завершуємо зараз наш ефір, то, в принципі, ситуація з лаврами в Україні, як ви вважаєте, буде вирішена по справедливості, так, щоб українська церква була в українській лаврі. І ми ж з вами говоримо не лише про Києво-Печерську лавру, правда? У нас ще дві є лаври, Святогорська і Почаївська лавра. Ну, багато що буде залежати від того, як складуться обставини з Києво-Печерською. Тому що вона все-таки є головною і першою, і історично першою, і таким, знаєте, своєрідним символом, скажімо, православного християнства тут на наших землях. Багато що буде залежати від того, як почує церква заклики, які зараз алярмує держава і суспільство. Дякую. Дякую, пані Людмило. Та я ось що собі думаю. В принципі, організацію, якщо ми говоримо про Російську Православну Церкву і афільовані з ними організаціями, чи можна взагалі називати церквою, якщо вона підбурює і веде на вбивство свою паству, так? Оце величезне питання. І взагалі світ стикнувся з таким явищем, коли під гаслами російського православ'я, по суті справи відбувається пропаганда війни, вбивства і руйнувань. Людмила Філіпович, релігієзнавиця, з нами була на зв'язку.